Тіло мертвого грибника сьогодні знайшли рятувальники на Ужгородщині. Повідомлення про зникнення жителя села Пацканово до надзвичайників надійшло вчора, 4 листопада. До пошуків було залучено 6 рятувальників, 15 місцевих жителів. О 2-й ночі через сильний туман пошуки призупинили, і вже о 7-й ранку їх було відновлено. Додатково були залучені фахівці Мукачівського і Вишківського гірських пошуково-рятувальних відділень. Тіло 29-річного чоловіка, інваліда 3-ї групи, знайшли близько 10-ї ранку на відстані понад 5 кілометрів від населеного пункту. Наразі на місці події працюють слідчі.